Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Rollcraft. Як я казав, мені жив лесплей Rollcraft 2.1. То я казав, що можливо буду продовжувати в Rollcraft звичайно. А потім уже на найновішій версії. Ну а тож, лесплей починається. І тепер я буду грати знову. Все. Давненько був цей лесплей уже. Бачу, що акула вже плаває там. Далеко. І дивіться, що. Тут без тапків ти так само швидкий. Тому тапки не потрібні. Але коротше, зараз треба добивати дерево. Антилопа недалеко. Саме то. Тут не можна отравляти звичайною їжею. Тут можна їсти будь-яке. Так. Мачета. Готово. Палочка. Добиваємось. Стіл для крафтингу. І біж. Так. Тишка. Я голодний, я знаю. Я поняв, що це убив. Тепер швиденько беру м'ясо і. Жирафа заспавнилась. Фіга. Зараз будемо на шкіру її здавати. Це, походу, не така жара. Ага, вона думає, що втече, но вона не знає, що вона дуже висока. Завалив. І чекаємо, поки вона розложиться. Серйозно, блін. Забув. Тут жирафи нічого не дають. Мені хіба треба добути дерево. І, до речі, хавать. Да. Бекон з'їв. Топорик спочатку. І меч. Thank you.
на перший раз це дуже удачно. Тут уже холодно, ну блін. Мені треба швиденько догнати тебе. Біжи сюди. Ні, нема виходу. Так. Ага. Нарешті. Так далеко вже попер. Давай швидше, бо тут холодно. І тут ще плюс, що ти, що тут не можна хворіти. Цій версії. Блін. Ні, мені треба бігти. Скоро буде ніч, якщо дощ починається. Він буває деколи дуже довго, а деколи і швидко. Уже мало процентів. То... Гарбузики! Ото повезло. Так, чекай. О, гієна знову. Куди не побіжиш? Оце вже нормальна така гігієна. Ага. А де? Ну і зникло коп'є. Це до... О! Піранія. Убивала б. Убивай. Вала, гієну. Забув. Доска. Фух. Треба, щоб вибити таких дві, у мене вже будуть нормальні тапки. Я забув, у мене є ще палки. Кірочка. Кайло. Уже є. Швиденько вже розвився. Розвиваюся. Уже є камінна кірка. Нереально швидко. Схоже ніч. Ну так. Як я думав.
Так, і тепер засинаємо. Перша ніч практично, ну, перший день практично пройдений. Все. І не голодний. Може виходити. А чекайте, а тут можна робити таку броню дерев'яну? Бо мені здається, що її додали тільки в новій версії. А ні, можна і так скрафтити всі версії. Так, 3 таких штук. Треба таких мінімум 9. Глянь. О, 9. Навіть не 9. Мені то треба навіть не 9. Зараз мені треба ще ліан. Ну, у мене вже є то. О, 20 досок. Все. Нагрудник. Ой. І легінці дерев'яні. Усе пішло діло. Де тут? Тут десь ведмідь. А, ось де. Так. Ох, точно. Ого. Тікаєш ти. Блін. От вже не зникло. А меча так і нема. Здається, витратився. А, точно, нагадався, він витратився. Убив. Надіюсь, випаде 6. 6! Я зможу зробити курточку. Але мені треба знайти спочатку. Ну, спочатку мені треба самому скрафтити палки.
Ну, на що я це так морочу собі голову? О, знову гарбузики. Я розумію, це навіть не континент, це якийсь острів. Встиг скокнути і не впав. А, піранії ліпше не буду нападати. На що із них буде? Нічого не випаде, отож бо. О, моя перша точка возродження. Я тут був. І зебри досі тут. Може, з неї шкіра випаде? Надіюсь, що так. Нічого. Ну та, нічого. Коротше говоря, із зебр нічого корисного нема. Лишень випала одна штучка. Тепер шукаю. Ого. Ага, блін. Не впаду. Так, тут я добиваю дерево. Вже бачу вугілля. Уже 6 вугілля. Ого, глибока яма. Так. Коротше, леви прості собі, вони нічого не варті. Блін, зафейлив. А, блін, я забув, у мене є гарбузик. Я ж дерев'яну кіркою не витратив. Треба вогнище зробити. Ось вогнище. Доски.
Але вогнище зроблю десь тут. Дуже тепло. Та що таке? Ну що таке? Нарешті засну. Оф. А то я сліпий. Добре, що ніхто не впався сюди. Хитра ти ворона. Блін. А, то ж не забув. Треба було в ніч вдягати цю курточку із шерсті. А тут вода дуже синя. Я поняв, що чому тут прикол. Дуже холодно. Але ні, ліпше, що зараз буду носитися. Зараз. Із цими дерев'яшками мене захищають хоч трохи. Ну, блін. Тишка. Такс. Все, потім я вже не буду. Такс.
Ага. Зелена. Ну, коротше, череп повне говно. Ось, ну хоча б вугілля. Нарешті щось гідне. Нарешті. О. Якщо Сервалкрафт 2 треба дуже довго чекати, то звичайному Сервалкрафті треба почекати пару секунд. Мене вже цілий стак. Я би хотів, щоб був базалітовий слой. До базаліту геш було. Нарешті. Не туди. Так. Не понял. Ні, все добре, все добре. Хоча б. Треба... Ой, чуть не... А, жирафа. Антилопу мені треба хіба. О, вбив. Ось тут ще я антилоп дуже мало хитаю. Ну і скільки м'яс? Одне м'яско. Мені треба гарбуз. Мені треба так. Не дуже та й здається, що тут тепло. Так, зараз біжу. О, кабана чую. Чекайте, я зараз. Мені треба буде потім подивитися, що дропає жирафа. Бик. Так. Чекаю. Так.
Мені дуже не подобається в батьках, що вони дуже повільні. Ага, думала обдурять мене. Ага, він далеко йшов. Треба дивитись. Давай швидше випадай. Треба випадати. Давай випадай, випадай. Все. Так. Так. Ну що, всім па-па.